комунальники кожного року ретельно готуються до зимового сезону. Але перший сніг – це завжди перевірка незлегких і для техніки, і для людей. Максим Глущенко теж вперше очолював процес очищення доріг та тротуарів Сміли від снігу як керівник підприємства. Були проведені ночі, бригада відпрацювала, було задіяно 7 одиниць техніки смілянським комунальним підприємством. Почали працювати з вечора, десь приблизно в 8 годині вечора, де 7 одиниць техніки було задіяно, якою я розкажу, було задіяно 2 автомобіля МАЗ спеціально для піскорозкидачів, які спочатку усовували ожеледицю. Потім були задіяні трактори, які працювали по розчищенню тротуарів. І також потім ми вже ночі задіяли ще автомобілі 2. Це ЗІЛи, які пішли вже в нас по другорядним вулицям частково. За ніч було висипано 56 кубів суміші піщано-сольової. Всі відпрацювали, я думаю, мешканці міста оцінять, як відпрацювали. Тому особливо ніяких поломок не відбулося, але ж все одно відбулися. Ну так, в штатному режимі. Зараз люди пішли відпочивати, на вечір готуємося надалі. На нараді з питань ЖКГ, де питання очищення міста від снігу стояло першим у порядку денному, був присутній міський голова Сергій Ананко. Він, як ніхто, знає, що це за відповідальний важкий процес. Адже багато років очолював СКП «Комунальник», на плечі якого і були покладені ці завдання. Тепер Сергій Васильович, як керівник міста, бачить картину більш масштабніше і розуміє, що головне – чітка координація зусиль та розподілення обов'язків. Інспекція з благоустрою теж отримує свої завдання. Розчистка тротуарів, доріг, прилеглої території до магазинів, парковочних місць. Також пройти всі, кожен, ви якщо почитаєте правила благоустрою, там все розписано. По комунальнику так само взаємодія з управлінням житлово-комунального господарства. Погодили графіки, плани, виїхали, сьогодні відпрацювали на тверду четвірку, скажу так. Ну, нормально все. Перший сніг, як зазвичай у нас перший блінкомом, ну, на сьогоднішній день молодці, дякую колективу, нормально відпрацювали. У мене, в принципі, все. Я просто хочу від вас ще раз комунікації між собою, перш за все. За прогнозами синоптиків, зима нам ще буде приносити сніжну погоду. Також очікується зниження температур у бік мінусових. Тож ожеледиця і намерзання теж будуть в найближчі дні. Комунальникам до цього потрібно бути готовими. Якщо і не розчищати дороги від снігу доведеться, то посипати піщано-сольовою сумішю, щоб не було на автошляхах і тротуарах льодової кірки, точно потрібно.